відіскоп. Сьогодні розподіляти кошти, кому більше, кому менше, хто краще підійшов, хто більше випросив. Нема ніяких, хто має вищу посаду, десь хтось лобіює від спорту, він може випросити якусь програму зробити, там будівництво якихось там майданчиків чи там ще чогось, щоб на цьому знову ж таки заробити гроші, вкрасти щось там на будівництвах, а воно не працює там. Програму розвитку там чи ну ми знаємо, у нас приклади були такі. Ми повинні проаналізувати, де в нас є потенціал в видах спорту. Я маю на увазі, де в нас є традиції, де в нас є кадри тренерські професійні, де в нас є в яких регіонах, які є можливості, які залишилися бази, і зробити таку знову ж таки таблицю там і показати, що можна робити в якому виді спорту, де треба посилити, де щось побудувати. І знову ж таки дуже важлива фінансова частина це. Залучати таку можливість, як введення спортивної лотереї, яка могла працювати на спорт, що в багатьох державах робиться, і створення фонду підтримки спорту, який міг би працювати позабюджетний, тому що на бюджет сьогодні нам дуже важко тільки. Тому нам потрібно залучати можливості позабюджетні. Це є можливо якісь видатки чи там націнки на тютюн, на алкоголь, від рахунків, щоб вони не тільки шкодили здоров'ю, а й приносили користь здоров'ю. Чи спортивна лотерея, чи фонди створювати. Це все можна, воно працює, якщо це розумно зробити і прорахувати, і забезпечити інформативну підтримку, то це буде працювати, можна зібрати великі кошти. І якщо їх правильно використовувати, можна починати з менших видів спорту, які у нас дуже ще збереглися, і є в них результати. І потім розбільшувати, збільшувати. Треба сконцентруватися на пріоритетних видах спорту, які ще збереглись, які мають якісну підготовку, мають якісні результати, мають рейтинг, мають спеціалістів, мають хоч більш-менш якусь базу і ці види спорту підтримувати. Відіскоп. Спортивне відео.